Всім привіт! Сьогодні не розбір, а такий урок буде. А саме попросили мене допомогти з'єднати руки в пісні «Біля річки, біля броду». Але перед тим, як показати саму пісню вам в повільному темпі, як її заграти, я хочу показати вам таку вправу. Вона дуже допоможе вам в майбутньому. Ви потім, у вас не буде цих проблем з'єднання рук. Воно у вас все автоматично засяде в мозку, в ваших мізках. Так. Я її колись показував, але вона там трошки була інакша. Зараз я іншу трошки покажу вправу, але подобні вони були. Три пальці. Другий, третій і четвертий. Розпочинаємо з третього пальця, третій палець, четвертий, другий, третій, четвертий, другий, третій, четвертий, другий, третій. Потім четвертий, другий, третій, четвертий. І так піднімаємося догори. На нижчі ноти. Потім з нижчих нот йдете на вищі. І пішли. Так. Коли у вас все вийде, не обов'язково грати в швидкому темпі це. Головне, щоб ви не збивалися. Учимося тут. А саме з акорду С йдемо на АМ, на ДМ, G і знову на С. Такий робимо круг. От. Тут теж, я думаю, у вас все вийде швидко. О, і поєднуємо. Давайте на початку зробимо так. На один натиск оцієї кнопочки баса ми нажимаємо тут одну ноту. Тут програли два рази, а тут чотири ноти. Йдемо на акорд АМ. Все по два рази тут програємо, а тут по чотири нотки. Ну і так далі. Так само зверху розпочинаєте. І тепер трошки ускладним цю вправу. На один натиск тут граємо не одну ноту, а дві. Thank you.
само звідси. Ну і так далі. От. І це вже одна ця вправа вам допоможе, дуже допоможе в оцій проблемі, а саме поєднання рук. Можна ще ганяти гами. Пішли. А тут теж те саме. В кінці трошки буде не сходиться, але йде все в такт і красиво виходить. Тоді так само тренуємо. Ну і все. Тобто на один натиск тут, дві ноти тут. Ну а тепер що стосовно саме пісні «Біля річки, біля броду». Покажу в повільному темпі, постараюся, щоб ви це зловили. Для того я сьогодні взяв міді-гармошку в руки, тому що якщо я буду розтягувати зараз міг, вам не буде видно дві сторони. А так я хочу, щоб було видно вам дві сторони. Я думаю, ви зрозуміли. На один натиск тут іде бас-акорд. Я вже забув цю пісню. Сьомої кнопочки. Ще раз в повільному темпі. Практично вся пісня грається таким цим, що на один одна нотка бас-акорд. Бас-акорд, а тут одна нотка. От і все. На цьому все. Дякую за увагу. Успіху вам. Слава Україні. Героям слава. Перемога наша. І до зустрічі.